Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я зроблю коротеньке відео про обробку винограду під час цвітіння і перед цвітінням. Точніше, поділюся своїм досвідом, як я зробив в цьому сезоні. Так як в мене вже багато сортів в цьому році дадуть свої перші сигналки, і багато винограду мого перший раз зацвіло, тому я вже, як кажу, став на той етап, де потрібно обробляти виноград перед цвітінням. Але в мене був вибір: обробляти його під час цвітіння чи обробляти його вже після дощів, після цвітіння. Я вибрав перший варіант – обробити його під час цвітіння, тому що дощі і хвороби дуже люблять цю дощову і теплу погоду. У нас день дощ, а день сонце. Тому я зробив пріоритет на здоровому винограднику і ризикнув і обробив свій виноград під час цвітіння. Точніше, обробив я Юпітер, який почав вже дуже сильно цвісти, і ще деякі сорти, які я також вони почали цвісти, і я їх обробив. Хочу вам поділитися відео, як себе показало запилювання Юпітера під час того, як я зробив обробку винограду. Зробив пріоритет, ще раз кажу, на здоровому винограднику. Звісно, можливо, це впливає на врожайність і запилення самого винограду, але поки не попробуєш, не взнаєш. Всі кричать, що в ніякому разі не можна дихати на виноград під час цвітіння, навіть не приходити на виноградник, хай він собі спокійно цвіте. Але завжди є якісь виключення. Я нічого не бачу поганого в тому, коли ви вийдете на цей виноградник, подивитися на стан винограднику і навіть акуратно своїми ножничками великі пасинки так само обріжете. Я цю процедуру обрізку пасинків робив під час цвітіння, і особливо цього Юпітера, і це зовсім ніяк не вплинуло на якість запилювання. От я вам зараз покажу, як запилився Юпітер. Це його перші сигналки в цьому сезоні. Я бачу, що запилення досить гарно, як кажуть, вроді би запилилося. Гронки всі, бачу, запилені. Звісно, яка якість буде, я вам покажу пізніше. На кожному пагоні я залишив по одній гронки. Так як ви бачите, сильно рослий цей Юпітер, якийсь ніяк невгамовний, вже дійшов до верхньої проволоки, верхнього дроту, а в мене висота 2,20-2,30, він вже перейшов верхній дріт. Треба знову підв'язувати, я вже його підв'язую, я кажу, в швидкому темпі, не встигаю його підв'язувати. І пасинки пруть, що просто капець. Це один з самих таких в мене сильно рослих і дуже швидких виноградів, що дуже швидко розвивається. Тому на ньому я можу і поекспериментувати. Тут є досить багато в цьому році залишив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 лоз. 7 лоз. А ще, щоб ви собі розуміли, один корчик Юпітера, один кущ Юпітера, 4 рукава, а поруч знову кущ Юпітера і 3 рукава. Тобто я в одну ямку посадив 2 кущі Юпітера, тому що місця мало, а були кущики, були саджанці, і я вирішив так зробити. І як ви самі бачите, не знаю, як буде в майбутньому, але на силу росту зовсім це не впливає, що 2 кущики поруч, як один, так і другий, пруть, що просто капець. Подивимося в майбутньому, як себе це покаже система 2 кущики в одну ямку.
Звісно, це кажу, що багато хто скаже, що це неправильно, так, згідний. Має бути кущик на ямку. Але коли місця мало, а був саджений, а хочеться більше різних сортів посадити, приходиться чимось жертвувати. Тому я свій виноградник обробив під час цвітіння. Інші кущі теж почали цвісти, але також замітив, що це наразі не вплинуло на якість запилення на цьому етапі. Подивимося, як буде пізніше. Обов'язково з вами поділюся про те, як воно запилилося, як запилилися інші кущі. Але наразі бачу, що все проходить добре. Звісно, ще літо попереду. У нас тут такі почалися каруселі з погодою, що раніше таких сильних градів не було. А зараз пройшлися такі гради, що у деяких людей вся городина, як кажуть, змішалася з землею, все чорне. У мене, слава Богу, цього разу не було граду, легенько лише зачепило. Тому ситуація така, що літо попереду і ще все може бути. Наразі все розвивається добре. Кущики закінчують одні вже цвітіння, інші ще в мене цвітуть. Виноградник бачу більш-менш здоровий. Ніяких я не бачу якихось відхилень. Відхилення є тільки в тих кущах, які слаборослі або які щось погано стартанули. Звісно, танцювати можна коло кожного куща з цими бубнами, але хочеться знайти ті сорта, які будуть у нас в моїй ділянці гарно плодоносити, гарно розвиватися. І я не буду коло них, як кажу, співати. І не буду боятися підійти до нього, обламати пасинок, бо він, видите, цвіте. Ну, хай собі цвіте. Якщо в нього такий дуже ніжний цвіт, що не можна на нього дихати, коли він цвіте, то я вважаю, що не потрібно бути рабом такого куща. Виноградник має приносити задоволення як фізичне, так і моральне. Тому нема чого біля них танцювати, біля куща танцювати, якщо він у вас, як кажуть, напряг. Ну, коротко відео буде, можливо, для початківців, хто буде сумніватися, що робити, обробити виноград під час цвітіння чи не обробляти. От, наприклад, Юпітера я обробив його, коли він дуже інтенсивно цвів. Звісно, я там менше, як кажуть, оприскувачем направляв, але все одно я обробив. Вже далі до гори лози я вже добре обробляв. І інші всі кущі я також добре обробляв. Тому навіть ті, які вже почали цвісти, також добре обробляв. Тому от якось так. Якщо у вас є дилема, що робити, оприскати під час цвітіння, чи вже після дощів і після цвітіння, то я все-таки краще хай буде здоровий виноградник, ніж потім буде важко його вилікувати. І то я бачу, що де-не-де, десь, можливо, погано пропустив, погано обробив, є якісь перші признаки якоїсь хвороби. Ви уявляєте, що би було, якби я взагалі його не обробляв. Було б вже, я думаю, розсадник хвороб. Ось вже бачу, є такі, що потрібно підв'язувати, звісно, але не дуже хочеться, звісно, їх поки що чіпати, бо тому що він цвіте. Да, коли, наприклад, він цвіте і ви починаєте лозу термосати, то це не є дуже добре. Так, згідний. Але, наприклад, обламати легенько ножничками, навіть не обламати, а легенько обрізати ножничками пасиночок, нічого страшного в цьому я не бачу особисто. Тому що навіть фізично можна спробувати так акуратно відрізати ножничками, що навіть нічого не зробити тому пилку і тому цвітінню. От бачите, зараз якраз іде гарно видно. Зараз ось бджілка прийшла запалити виноградик. От повні ножки в неї вже пилку. От яка красота. Ну чому не любуватися отакою красотою? Кажуть, не можна дихати на виноград під час цвітіння. Ну, це образно кажуть, не можна дихати, не можна взагалі до нього дивитися.
Я думаю, все можна, тільки якщо все грамотно і правильно робити, то можна і обробляти, і деякі роботи робити. Звісно, я не кажу, що це потрібно так робити. Це чисто мій досвід. І на тому досвіді я буду показувати, що відбувається. Буду порушувати, як кажуть, правила, для того, щоб бачити, наскільки все дуже категорично. І наскільки все дуже і дуже принципово. От зараз я вам покажу це відео, знімлю це відео і йду, бачу, що деякі вже лози потрібно, зелений цей привіз потрібно підв'язати. Навіть він цвіте. Ну нічого, ну хай цвіте. А що? Потім, коли завтра прогнозують грозу і буде сильний вітер і його обламає, так я думаю, що краще зараз акуратно підв'язати, ніж потім буде обламана лоза. Ну, якось так. Тому кожен робить свій вибір, а я буду ділитися чисто своїм досвідом. Нікого нічого не закликаю, як робити чи як не робити. Просто ділюсь своїм особистим досвідом. Якщо початківець буде стояти перед вибором, що зробити, обробити чи залишити так все, як є, і вже після цвітіння обробляти, і буде сумніватися, то якщо побачить, можливо, моє відео, і зробить для себе правильний вибір, обробити чи не обробити. Наступні рази я для себе вже зрозумів, що потрібно обробляти виноградник, щоб він був здоровий. А цвітіння це вже, як кажуть, повезе. На цвітіння впливають не тільки обробки, а й погодні умови, і вітер, ну і дуже-дуже багато факторів. І, звісно, самі сорти самого винограду. Тому якось ось такі пиріжки, як в народі кажуть. Тому дякую за увагу. Таке було відео більше інформативне і своїм досвідом, як я зробив, поділився своїм досвідом, щоб розуміли, що під час цвітіння також можна, для того, щоб оберегти виноградник від хвороб. Тому наразі вам дякую за перегляди, дякую за лайки, коментуйте, критикуйте, хто буде дивитися вже це відео і має досвід у вирощуванні винограду і щось, якщо дійсно не так, діліться досвідом, наводьте якісь конкретні конкретні факти, а не просто так, що у книжці пише. В книжці багато чого пише, а в житті і на практиці виходить зовсім не так, як книжка пише. Дуже багато я роблю не так, як книжка пише. Роблю деякі відхилення особисто для свого спостереження і для свого досвіду. І бачу, що і працює так, як книжка не рекомендує. З усіх правил можуть бути виключення, і ці виключення можуть позитивно вплинути на загальний виноградник. Ну, я в плані обробок під час цвітіння. Уже третю свою обробку буду робити в стадії горошку, але буде залежати від погодних умов. Керуюся більше схемою, програмкою, у мене є програмкою Syngenta, керуюся тією схемою і плюс погодні умови. Тому якось так. Стан винограднику я вважаю, що більш-менш задовільний, не ідеальний, тому що є дуже багато в мене кущів винограду, які не стартанули, а всі вегетуючі саджанці, які я весною посадив, зупинилися у рості, і неважно, я їх садив, чи з бубнем, чи без бубна, чи ямка була метрова, чи 10 сантиметрів я посадив. Всі вегетуючі саджанці, які були посаджені весною, різні сорти, у них один і той же самий признак – зупинка в рості. Чому така тенденція в саджанцях, які посаджені весною, поки що не можу зрозуміти.
садив їх в різний час, різні сили росту. Полив, звісно, був під час посадки, але все одно саджанці стоять на місці. Ну, це вже інша історія для, як кажу, дослідження і для спостерігання. Тому наразі дякую, пишіть, коментуйте, вибачайте, що забрав у вас стільки часу. Хотілося просто поділитися своїм досвідом. І для тих, хто, можливо, буде сумніватися і побачить моє відео, зробить для себе правильний висновок. Тому будьте здорові, вам дякую, що дивитеся мої відео, дякую підписникам, що коментуєте. Хто підписується, вдячний. Ділюся чисто, особисто своїм досвідом. Не буду розказувати, як має бути, розказую, як я роблю і що у мене не виходить. Більше мій канал спрямований на те, як робити не потрібно, тому буду робити саме акцент на тому, як я роблю зовсім не так, як книжка пише і що з цього виходить. Тому будьте здорові, вам гарно дякую, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх рідних, будьте здорові і все буде добре.